Вітаємо всіх шанувальників регбі. Регбі 15 повертається до Києва. І сьогодні ми станемо свідками протистояння, в якому зустрінуться команди Києва та регбійний клуб «Кредо-63». Збірна команда Києва, регбійний клуб «Кредо-63», Одеса.
Отже, вітаємо всіх шанувальників регбі. До вашої уваги пряма трансляція матчу чемпіонату України з регбі 15 серед чоловіків. Суперліга – це другий тур, в якому зустрічаються збірна команда Києва та регбійний клуб «Кредо 63 Одеса». Щойно арбітр дав свисток про початок цього протистояння, і варто сказати про те, що сьогодні це маленький фінал. Адже переможець цього поєдинку, ну, практично зможе собі забезпечити, якщо це буде Київ, який у першому матчі здолав, нагадаю, Харківський Сокіл з рахунком 9-8. Якщо з ним стане Київ, то практично забезпечить собі участь у фінальному поєдинку, який має відбутися 14 жовтня. Ну, а так, ми хочемо констатувати те, що великий регбі дійсно в Києві, на цю подію очікували. Залишається лише пошкодувати, що от вболівальники не можуть зараз відвідувати спортивні змагання, ну, але в той же час, от, не дивлячись на цю заборону, їх зібралося досить таки багато. Ну, і з перших хвилин ми бачимо, боротьба точиться на кожному клаптику поля. І скажу вам так, що сьогодні віддати перевагу, зараз віддати перевагу будь-якій з команд дуже і дуже важко. Хочу сказати про те, що цей поєдинок для вас коментуватимуть віце-президент Київської міської федерації регбі Кирило Мазур та Михайло Герасименко. Вітаю всіх, доброго дня. Класний, теплий сьогодні день. Класні команди зібралися в Києві. Ну і чекаємо на безкомпромісну, класну і жваву гру. Зараз коротко по складах команд. Почнемо з гостей. Так, перший номер Карапетян Артем. Другий номер Хукер. Порохомчук, третій номер, Вора Ілля, четвертий, Вербенець Віктор, п'ятий, Кулаківський Роман, сьомий, Кочуровський, шостий, Нікітін, восьмий, Робчук, дев'ятий, Сівак, десятий, Долергіїв. Крайній з закритої сторони 11-й, Матерний. 12-й – Котляров, 13-й – Примушенецький, крайній з відкритої сторони – Самсонов і фулбек – Маніківський. Зараз склад збірної Києва. Перший номер – Васюченко, Хукер, Пієвський, другий столб – Кулак, четвертий номер – Коровін, п'ятий – Хмурковський, сьомий – Каєвіч, вірніше, шостий – Каєвіч, сьомий – Кірпач, восьмим замком виходить Орлов. Дев'ятий – Білоусов, десятий – Дяченко, одинадцятий – Мусієць, дванадцятий – Сівко, тринадцятий – Березанський, чотирнадцятий – Шемчук і п'ятнадцятий – фулбек Несененко. Ну і варто сказати, що поки що по перших хвилинах активніше грають якраз наші гості з Одеси. Вони проводять атаки, ну а кияни поки що ось так, як то кажуть, відсиджуються в обороні. Ну так, так, ми спостерігаємо зараз розвідку боєм так звану. Команди зараз у першій 10-й хвилинці спробують намацати якісь порожнини, якісь місця слабкі в обороні і цим скористатися. Зараз кияни в обороні, поки що дивимось, чим це все закінчиться. Кириле, я розумію, що прогнози річ невдячна, але все-таки кому віддаєте перевагу в цьому протистоянні? Ну, я трішки заангажована особа, бо я є віце-президентом Федерації міста Києва. Звичайно, я вболіваю за нашу збірну, але зараз такий час, ми дуже раді, що взагалі зібралися три колективи в повному складі, які можуть розіграти між собою першість. Це, звичайно, все завдяки нашим хоробрим воїнам, які дають нам змогу грати в улюблену гру, займатися спортом. І зараз, вон, бачите, вся дуже важка атака у захисті, я вибачаюсь. І ми спостерігаємо, яке буде рішення судді.
Поки що, да, і вдалося киянам перехопити м'яч. І зараз ударом ногою, дуже класним, він переводить м'яч аж за 50-метрову лінію. За бокову лінію м'яч виходить, і ось тут чи не вперше ми побачимо киян, якраз можемо побачити, що вони перейшли на половину поля суперника, але однак до цього ще не дійшло. Відчувається, що ось так придивляються до суперника поки що київські регбісти, ніби намагаються знайти якусь слабинку. Так і є. Зараз будемо дивитися, зараз кожен колектив перевіряє на міць і сутичку, і коридор. От зараз буде розіграш коридору. Будемо дивитися сильні сторони одної і другої команди. Серед пригаючих, от бачите, зараз чіткий вброс. І пішло віло одеської команди. Ну, але відзахищалися кияни досить непогано, не вдалося прорвати. Ну, а зараз уже м'яч далеко на половину поля київської збірної. І знову-таки за бокову лінію м'яч виходить. Да, це нормальна перевірка така тактична ударами. Зараз у Миколая Делергієва виходить з відскоку відправити м'яч в аут. Тобто зараз буде розіграш київської команди. Ну і приємно бачити, знову ж таки, я наголошував на тому, що хоча зараз і не бажано присутність глядачів на трибунах, і, можливо, там і реклами не було, але глядачів на стадіоні зібралося досить таки багато. Тут є всі елементи, тут хлопці підготовлені максимально, тому дуже буде цікаво спостерігати за боротьбою. Ну і зараз дійсно багато боротьби у нас в цьому протистоянні. І зараз, знову ж таки, м'ячем володітимуть одесити. Трішки підправлю, зараз буде вкидання з боку команди збірної Києва. Уважно, бо зараз вже 22-метрова лінія подолана збірної Одеси, і тут вже в захисті треба відпрацювати. Чіткий вброс. І 9-й номер виносить м'яч. Але м'яч не виходить. Так звана свічка у виконанні одеситів. М'ячем повинні заволодіти кияни. Так воно і відбувається. Знову тактичний винос. І зараз зміщується вже атака одеської команди на лівий фланг. Ну, але кияни заволоділи м'ячем. І ось уже їхня спроба. М'яч на землі. І ось тут уже за нього поборються. І кияни мають заволодіти. Але втручається суддя. Він побачив порушення правил. Зараз призначає карний в пользу команди Креда 63. Будемо дивитися, яке прийме рішення капітан. Чи це буде винос вау тактичний, або це буде... Так, ми бачимо, що вони користуються своїм ударом. І зараз буде розігрувати з місця виходу м'яча. В даному випадку правильне рішення брав капітан команди? Ну, в даному випадку я так вважаю, кожен несе. Якщо є якийсь класний... Сутичка, наприклад, от як зараз, бачите, молом рухається команда Одеси, то, звичайно, виноситься в аут і заволодіває м'ячем. Або пробивається карний удар по воротах, вони не захищені, тому 3 очки – це теж результат. Однак одесити вирішили по-іншому. Ну і зараз боротьба за м'яч. Ось поки що не зрозуміло, в кого він залишиться. Все-таки кияни заволоділи і знову-таки там купа мала, як то кажуть. Ми вже бачимо. Поки що бачимо, що суддя призначає ще один карний за порушення правил у статиці з боку киян. Ну так досить потужно виглядає з команди з Одеси. Погодьтесь зі мною. Так, Кириле, поки що по перших хвилинах от в атаці киян не видно. Одесити досить активно проводять свої атаки, поки що не результативно, але це може призвести якісь тактичні зміни мають відбутися у збірній Києва для того, щоб
вирішити оцю ситуацію на свою користь. Хоча і перший матч, ми пам'ятаємо, важко давався він киянам. Лише 9-8 вони перемогли львівську команду «Сокіл». Вірніше, це вже Львів плюс Харків, отак підсилена харківськими гравцями. Ну так і є, да, зараз має перевагу. Має перевагу знову команда Одеси. Суддя чітко це вказує. Ще один. Ще штрафний. Один карний, так, так. Це може закінчитися і вилученням з боку киян, бо порушення, ще одне порушення, може бути неприємності великі. Постійні порушення біля своєї заліковки можуть привести і до технічної спроби. Ну і зараз там медична допомога комусь із гравців одеської команди потрібна. Через те у нас виникає невеличка пауза. Відпрацюють зараз медики. Ну, скористаємось цією паузою. Нагадаємо вам, що зараз команди зібралися в трьох колективах, дещо збірних колективах, бо самі знаєте, багато з регбістів, хто зараз перебуває на фронті, хтось знаходиться у резерві ЗСУ. Тому такі команди, як збірна Києва, змогли створитися завдяки трьом клубам основним київським – це «Антарес», «Ребелс» та «Політехнік». Представники обох всіх трьох клубів зараз перебувають у складі збірної, найкращі гравці. А «Десити» більш, більш потужний мають склад, тому вирішили грати своєю командою. Ну і «Львів», ви вже нагадали, так, да, підсилився харківськими виконавцями. На жаль, харків'яни зараз не можуть приймати участь. Багаторічний чемпіон України, харківський «Олімп», практично зараз не може існувати. Ну, збірна Харківщини приймає участь у сімці, так званої скороченої версії регбі. А от «Одесити» нам зараз показують, що від них дуже потужна сутичка, і вони просуваються до заліковки. Кияни чинять опір, намагаються не допустити відчайдушне. Їх. Відчайдушне. З усіх сил. Знову карний. Дивіться, яка завзята боротьба. Кирило, якщо бути відвертим, от на ваш погляд, це порушення правил тягло на призначення штрафного? Ну, я вам скажу так, судді там відніше, він бачить всі нюанси гри. Зараз підзиває до себе капітана Віталія Орлова та попереджає його, що за наступне порушення може бути і призначена і технічна спроба. Ну, це, як гравець вам кажу, це дуже неприємна ситуація, але, друже, потрібно бути уважним, грати чистіше, чіткіше. Ну і зараз суддя фіксує спробу такі. Одесити досягли свого, зробили занос і зараз мають 5 очок у своєму активі. Так, 5-0, одесити повели в рахунку. Цікаво буде подивитися, що кияни після цього спробують, як вони спробують активізуватися. Це потрібно робити, адже ну, вже їм потрібно відігруватися, якщо ми думаємо про фінал. Так, так, вірно, але зараз ще є шанс у гравця Одеси збільшити перевагу, да, виконати так названу реалізацію, підтвердити свій занос, що може їм принести ще 2 очки. Але подивимось, як це буде виконано. Дуже складна ситуація, там практично від бокової лінії, але майстерність гравця зараз будемо передивлятися. Чи вдасться йому? Зараз така невеличка пауза. Взяв, ніби придивляється. І... Так, бачите, бокові піднімають флаг. Тобто ще 2 очки, і того... 7-0. 7-0, так. Так. Кириле, повертаючись, поки в нас от невеличка така пауза, повертаючись до чемпіонату України. Чи є надія на те, що в наступному чемпіонаті вже більша кількість клубів буде брати участь у чемпіонаті з регбі-15? Ну, ми всі сподіваємося на одну подію, яку чекають всі українці, це на перемогу. Після неї вже будемо дивитися, що і там, де як, але, звичайно, да, повернуться хлопці, вже вітані, ускоджені, будемо сподіватися, що так воно і буде, і клуби будуть представлені більше в суперлізі, ми побачимо класичну п'ятнашку вже на полях і інших регіонів.
Ну так, шанувальники регбі скучили саме за цими подіями, за тим, щоб прийти на стадіон, поболівати за свою улюблену команду. Ну і зараз м'яч на половині поля київської збірної. Далеченько намагається вибити гравець уже на половину поля суперника. Одесити намагаються розвинути цю атаку через центр. Однак з м'ячем знову київські регбісти. І ось намагаються вони піти в атаку, але там, як то кажуть, завертілося. І з м'ячем уже одеські регбісти через правий фланг, через край намагаються прорватися. І ось помилка при передачі. Чи вдасться киянам? Ну, майже вдалося пройти швидко. Але до цього було порушення правил, грав вперед, тому суддя давав перевагу київським регбістам, але не скористалися цією нагодою. І зараз буде розіграна сутичка, дуже цікавий елемент регбійний, коли потужні хлопці, ігроки, по 8 з кожної сторони, будуть розігрувати цей м'яч. Подивимось. З м'ячем київські регбісти. М'яч введено. Зупиняють зараз наступ киян одеські регбісти. Але пролунав свисток. Зараз подивимось, що там призначить. Пояснює, якісь порушення з боку одеситів, тому, я так розумію, буде призначений карний удар на користь киян. Так, зараз кияни пробуватимуть. Кириле, якщо оцінити ось ці перші хвилини, за рахунок чого зараз одесити все-таки мають перевагу? Ну, ви ж розумієте, це командний вид спорту, тут дуже важлива зіграність гравців. Звичайно, що кожна збірна, яка формується з інших клубів, вона насамперед є. Перша задача – це зігратися. Ну, на це був час, але бачимо, що бачимо. Друг другу допомагають. Одеські. Так. Це кидається у вічі. Ну, але у киян ще є час для того, щоб відігратися, принаймні. Ну, і зараз вони вже почали ось після того, як в рахунку одесити, кияни почали більш урізноманітнювати свої саме атакувальні навички. І зараз знову м'яч на половині поля одеської команди. Ну, побачимо, що з цього вийде. Так, погоджуюсь з вами. Зараз буде вкидання за бокової у виконанні одеського колективу. І ось киянам вдається вкрасти цей м'яч в коридорі, як бачите. Незважаючи на те, що вкидання відбувалося з боку одеситів, кияни йдуть в атаку дуже потужно. Ну, от зараз би швидкості, але не дають одесити от розігнати цю атаку. Ну, це і зрозуміло. І знову ж таки. Суддя призначає статику схватку за грою вперед, наскільки я бачу з жестів судді. Кириле, ви багато років в регбі, от як часто трапляється, що от у схватці, скажімо, суперник може там і по обличчю вдарити, суддя ж цього не бачить? Ну, я вам скажу, це суворо заборонено, але класика є класика, тут не то, що по обличчю, тут просто дуже, дуже потужна ситуація, коли тобі потрібно дуже силовими прийомами вивести цей м'яч, перебороти. Ну, тобто це досягається тільки вмінням, тільки майстерністю. Але ще психологічно потиснути так, на суперника. Так. Зараз ми дивимося за атакою киян. Потужна сутичка. Зараз атакує друга ланка київської команди. Ох, і, молодець! І дуже-дуже цікавий такий розіграш. Спостерігаємо за тим, що київські регбісти, і от гра стала набагато цікавіше. Але втратили м'яч, так. Ну, зараз
Зараз дивимось, м'яч пішов назад, нічого страшного. Фулбек киян за рахунок фінтів спромігся таки зберегти м'яч. Ах, і втрата, на жаль. Його затримували за футболу, арбітр пропустив цей момент. Ну, такі елементи трішки допускаються, тобто зараз тому і екіпірування такого роду, щоб унеможливити такі речі. Я уявляю, як бачите... якби в футболі, Кириле, вже лежав цей гравець хвилин 5, вже лікарі підбігали, запитували. Не нагадуйте мені про цю гру, бо, да, бо ми, якщо ми будемо там зараз з вами дискутувати про, з приводу того, які там порушення і за що, ну, звичайно, тому регбі набагато частіше, регбі відвертіше, регбі чесніше такому. Зараз знову сутичка, вже ближче до центрального кола, одесити з м'ячем. От які зараз варіанти продовження атаки? Тут багато киян і... Ну, бачите, да, йде боротьба, позиційна боротьба. Справжня така чоловіча боротьба. Чоловіча, але бачимо втрату. А зараз поза грою, суддя знову карає киян. Чи не занадто жорстко, Кирил, сьогодні арбітер ставиться до київських регбістів? Ну, такі вимоги правил, нічого ми можемо вдіяти. А це в першу чергу каже про дисципліну команди. Такі часті порушення, це не є приємно, бо, як бачите, відіграється багато простору. І команда, яка отримує постійно на собі штрафні удари, ну, постійно вимушена бути в захисті. Зараз одеситам вдається вже переміститися на половину поля суперника. Так, будемо спостерігати за розрішем вбросу з аута. Так, вкидання за бокової лінії і ось тут чітко. Вдало, так, да, вдало. Потужний захват з боку киян. Дивимося за подальшими діями. Ну, бачите, досить потужно, так? Виглядає одесити, так за територію відіграють постійно. Ось сутичок вже відбувається в ці останні хвилини. Ну і зараз не вдається пронести одесита м'яч ближче до залікової зони, однак атака триває. І з лівого флангу, ні, все-таки на лівому м'яч так і залишається, намагаються по краю пройти. Так, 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 десь хитрувати, знайти шпарину. Бачимо, як вдається таки просуватися, але втрата м'яча, на щастя для киян, тому що вони будуть зараз володіти вкиданням у сутичку. Ну, я скажу так, що в ці хвилини от дійсно одесити мали можливість, швидко розвивалася ця атака, швидко вони переміщувалися з одного флангу на інший і мали шанси на те, щоб збільшити перевагу у рахунку. Ну, але зараз все-таки м'яч буде у київських регбістів. Ну, так, да, зараз бачимо невеличка перерва на водопой. Дуже тепла та, може, навіть спекотна погода у Києві зараз, плюс 26, але на полі там, мабуть, і всі 42, бо там емоції. Так, зважаючи на те, що ось постійні контакти, постійна боротьба, звичайно, що зараз арбітр правильно зробив для того, щоб відновилися якось регбісти за цю хвилину другу, ну і потім вони знову таки повернуться уже до цієї гри. Зараз така невеличка ще нарада відбувається, там і одесити, і кияни між собою щось, і головні тренери підказують, досить таки активно поводять себе. Ну, це цікавіше, я вам скажу, що ми дивимося зараз дуже цікавий матч, бо є темп, є гра в першу чергу. Цікава гра, погодьтесь зі мною. Є просування однієї та другої команди у різні боки. Захист, одна з боку захисту, інша атакує постійно. Ну, подивимось, скільки вистачить сил, бо грати ще дуже багато.
І це позначиться, я вам скажу, у другому таймі дуже відверто. Ну дійсно, якщо атакувати весь матч, сили можуть і закінчитися в деяких регбістів, і тоді у киян з'являться можливості для того, щоб проводити швидкі контратаки. Ну, ми швиденько пробіжимося по заміні, так, то по запасним. Марченко, Лютий, Рибачок, Царинджапов, Придибайло, Манукян Арут, Захлівний, Манукян Арик, Нарик. Це запасні гравці збірної Києва. Ну, про запасних одеської команди скажемо згодом. Наступної паузи. От зараз вона у нас є. Бачу Павлов, Кошер Олександр, Тимченко, вибачте, так, да, Кравтенко, Перевіра, Героян і Бадюл. Вибачте, якщо якісь прізвища, я не трішки чітко вимовлюю, але такий почерк. Будемо почерк тренера одеситів. До речі, нагадаю про тренерів. Одеську команду тренує Дмитро Федішин. А з боку киян на тренерському містку знаходиться Дмитрій Басилай, грузинський тренер, грузинський легіонер, так би мовити. Ну і я хочу сказати, що я от перед першим поєдинком приїздив на тренування збірної Києва і відчувалося, як він емоційно реагував, як намагався налаштувати своїх підопічних. Через те я не сумніваюся, що в перерві вони отримають нові настанови від тренера. І причому він настільки дохідливо, наскільки це можливо, от саме робить тренер київської збірної. Так, я теж був свідком цих тренувань, бачив його емоції, десь він передає їх команді. Все досить нормально. Тоді хлопці більш заряджені, вони хочуть тренуватись, хочуть вийти виступити дуже належним чином. Зараз бачимо знову порушення з боку киян. Вже вкотре. Ну, це дає перевагу, бачите. Більш-менш велику перевагу для команди одеситів. І там у нас заміна в так, київській відбувається команді. Заміна. Бачу, зараз побачимо, 22 номер у нас замінено. Крайній мусієць. Сандр, заміна. Вийшов замість нього. Я так розумію, Рибачок. Я виправлюсь, якщо я помилився. Ну, а у нас ще медична допомога потрібна гравцеві одеської команди. І знову-таки невеличка пауза. Паузи виникають часто, але виникають вони після таких от сутичок, справжніх сутичок між регбістами. Так, бачите, тут є, да, тут є місце чоловічій боротьбі. Бачимо постійне зіткнення. Ну, це ще раз доводить те, що гравці підготовлені до таких подій. Так, звичайна людина, якщо вийде і буде намагатися щось тут вдіяти, я думаю, що це дуже швидко закінчиться. Не на користь цієї людини. Ну, здається, все гаразд уже. Так, швидко відновився. Так. Буквально кілька десятків секунд і вже гравець в строю. І штрафний зараз. Так, і зараз бачимо, як гравець одеської команди буде намагатися вразити ворота киян. З карного удару. Ну, по дальності дуже чітко. Ні, на жаль, не влучає. Трішки не вистачило влучності. І ми бачимо розіграш з 22-метрової лінії. Виконання киян. Зараз команди з новими силами повернулися після того, як попили водички. І от зараз кияни вибивають на половину поля суперника. Дуже вдалий винос, бо не заволодів гравець одеської команди одразу м'ячем з льоту. І м'яч так по землі вийшов в аут. Досить великі відстань відіграли кияни. Здавалося, що от він заволодіє, але якось так м'яч змінив траєкторію. Ну, в регбі передбачити траєкторію польоту м'яча дуже і дуже важко. Так, є така, скажімо так, у нас з третього відскоку м'яч летить туди, куди хоче, тільки не тобі в руки. Тому бажано його одразу з льоту ловити. Так можна чіткіше
Суддя зараз показує на закидання в сторону Одесити. М'яч повинен чітко проходити лінію між командами, дати змогу обидвам командам заволодіти їм. Але в даному випадку м'яч пішов ближче до команди, за яку вбрасував. Ну і зараз знову сутичка. М'яч водить кияни. І зараз от правий фланг. Атака віялом. Ух, який потужний був і захват. Маємо зараз штрафний удар. Бистро розіграли кияни і дев'ятий номер Білоусов. Стрімко помчав за м'ячем. Є шанс зараз у киян виконати занос у заліковку. Є. Ні, зараз показую, на жаль, гру вперед з боку київського гравця, але так він потужно залітав. Але м'яч не втримав, на жаль. Було б цікавіше дивитися, коли рівний рахунок. Бачите, зараз буде сутичка на користь Одесі. На жаль, ну це таке. Таке у спорті часто буває. Ну. Через велике бажання, коли ти я по собі теж знаю, що ти коли біжиш, кажеться, все. Ось заліковка, ось ти, а м'яч вже... Але зараз вільний удар за порушення у статиці. Але знову гра вперед. М'яч повинен в регбі йти обов'язково тільки назад. Тому гра зупинена. Арбітр призначає сутичку. Зараз... Ну що, бачимо, да? Зараз ми переконайтеся, кияни дещо додали, да? Є замисел, є атаки, поки немає результату, а так? Ну, але здається, якщо і далі так все продовжуватиметься, то рахунок на табло зміниться якраз на користь уже київської команди. І ось там сутичка ближче до залікової зони одеської команди, але... на жаль, опять знову втрата. Багато. Ну, досить, да, я розумію, що ви хочете запитати. Багато статичних положень, це через брак технічний, це, на жаль, є нашим ахіллесовою п'ятою. У нас не вистачає технічних гравців, які, може, мало тренуються, може, є проблеми, але це такий дуже важливий елемент, ви повинні постійно бути на м'ячі, концентровані. Ну що, дивимось. Ох, як класно, і зараз проривається. Я так розумію, це Нарик Манукян, судячи по всьому. Зараз іде атака. І є, так і є. 5 очок у киян, вибачте мої емоції, але не можу я бути нейтральним. Буду намагатися, бо нас дивляться багато людей в Україні. Звичайно, будуть мені докоряти за це. Я вибачаюсь. Зараз буду більш спокійніше на це реагувати. Ну, але класна атака була. І дійсно, тут не можна не захоплюватися ось саме цією реалізацією. Зараз у киян буде ще можливість, скажімо, змінити ситуацію і зробити рахунок нічийним. Так, подивимось зараз, як виконає фулбек збірної Києва Богдан Есененко цей удар. І будемо сподіватися. Так, інтрига буде знову поновлена. Ну так, це знову таки поновиться інтрига, і це дасть можливість знову таки київській публіці, яка зараз активно так вболівала на трибунах, знову повернутися в гру. Ну і що? Є. Чіткі удари, 7-7. Все спочатку. Починаємо все спочатку. Ну це не спочатку, це ми глузуємо, звичайно.
фізично підготовлені, хлопці молодці. Будемо сподіватися, ми будемо до останньої хвилини, до 80-ї хвилини бачити таку безкомпромісну боротьбу. І нехай переможе найсильніший, так? Ну, безперечно, це спорт, і там має перемагати найсильніший. Ну, і зараз одесити вели м'яч у гру з центра поля, м'яч у киян, і досить такий непоганий удар на половину поля суперника. Так, так, це тактичний такий винос в аут, для того, щоб трішки перемістити гру до центру, як бачите, це вдається. Ну, і в ці хвилини, от, Кириле, темп впав, мабуть, що більше вже от багато сил віддали обидва суперники, обидві. Літня погода, зважаючи на те, що у нас останній день першого зараз осіннього порушення, місяця. Порушення зараз фіксує арбітр за приземлення недопустимим методом гравця, який стрибав за м'ячем. Які рішення приймуть? Кияни вирішують пробувати поворотом карний. Ну, чому ні? Ближче до центру і так, можна таке, реалізувати так, його. Так, є таке поняття в регбі, все, бити треба все, що б'ється. Якщо є нагода, ворота не захищені, це не футбол, тут, будь ласка, тільки ти, м'яч і твоя майстерність. Подивимось, готується до удару Богдан Есиненко. Досить після удару розкажу цікаву річ. Зараз подивимося за результатом. На жаль, не влучає. Ну, так от. Що хотів сказати, що в регбі прийнято таке правило негласне про те, що всі поважають кікера, тобто б'ючого. Нема ніяких викриків, ніяких улюлюканій, як у футболі або інших іграх, які заважають гравцю виконувати цей удар. Тут є повага для будь-якого гравця або своєї команди, або суперника, і це нормально. Це така благородна джентльменська. Ну, до речі, от Микола Несененко, він... Богдан, перепрошую. Він реалізував два штрафні удари в минулому матчі. Три. І от таким чином... Приніс першу перемогу, да. Клуб, збірній. Ну, подивимось. Зараз поки що є невдача. Зараз знову пішла атака. Атака знову киян. Потужне. Ну і бачите, потужний захват. Випадає м'яч з рук. І контратака одеситів. Подивимось, що вони запропонують. В той же час хтось із одеських регбістів здавалося, що потребуватиме медичної допомоги, але піднявся сам досить таки швидко. І ось зараз
пішов для того, щоб брати участь у захисних діях. Зараз суддя фіксує знову порушення, і на користь киян цей карний буде. На користь киян капітан вказує на ворота. Ну що, Богдане, є шанс виправити ситуацію? Це нормально, це така практика, б'ючий постійно, маючи шанс, буде намагатися вразити ворота, отримати залікові бали. Тим паче, що місце для виконання практично по центру, що спрощує дещо. Ну, подивимось. Богдан, він поворот мабуть, от третє, чуть-чуть общий. Знову промах, щось збився приціл. Хоча мені здалося, там якісь от лічені сантиметри. Ну, це так здається, так. Да. Ну, зрозумійте, вірно, це такі тренуються удари не один рік. І класні кікери, звичайно, можуть і помилятися. Кубок світу цьому підтвердження, там теж багато таких є зірок мірового регбі, які не влучають із більш простіших місць, але бачимо те, що ми бачимо. І розіграш 22-метрового. Зараз заволоділи м'ячем кияни. Намагаються зберегти м'яч. Просуваються сутичкою. Ну і знову порушення. А ось зараз ви можете спостерігати за теж дуже цікавим ситуацією, коли не відкочується команда на 10 метрів, і суддя автоматично, без усяких там завагань, яких там суперечок, на 10 метрів переносить цей карний, як ще одне порушення. І знову тактично вибивають так, зараз так, м'яч. Так, для того, щоб заволодіти м'ячем. І ось так бачимо, да, що як швидко сплинув час, ми 40 хвилин. Так, перший тайм. Для мене на емоціях це як за 5 за 10, да? Але це тим і цікаво. Не хочеться, щоб цей матч закінчився. Ну що, перерва, відпочинемо трохи, а ви від нас, глядачі. А потім знову повернемося до нашої трансляції. Попіть надо, блін, я вартую. Та вот же вода. Вибачаємось перед глядачами, щось ми завчасно вже закінчили матч, да? Бачите, матч продовжується, одесити володіють м'ячем, пас на три четвертних, і зараз який цікавий захват був, бачимо, як одесити намагаються присунутися вперед. Ну, звісно, на останніх хвилинах хочеться от саме здобути цю перевагу і піти вже відпочивати, коли ти ведеш в рахунку. І зараз атака одеської команди, здавалося, що вона загальмувала. Ну, зараз... і порушення бачимо, да, грав вперед. Кияни знову буду володіти м'ячем. Будемо дивитися за тим, як це буде відбуватися. Невеличке пошкодження отримав гравець першої ланки одеситів. Щось з плечем. Ну, побажаємо йому скоріше повернутися на поле. Ну, одесити сьогодні більше, як то кажуть. Чи то їм більше дістається, чи... але вони більше потребують медичної допомоги, ніж кияни. Ну, на жаль, так.
Кириле, якщо от підбивати підсумки першого тайму, чи можна віддати от перевагу одній чи іншій команді? Ну, я би віддав за першу половину тайму. Володіла команда Одеси. Ви бачили, це було потужно, це було класно. Намагалися, і вони досягли свого. Але у другій половині тайму кияни перехопили дещо ініціативу. Завдяки вдалим діям, по-перше, Віяла та задньої ланки. Ну і зараз будемо дивитися, що там запропонують на останніх хвилинах матчу кияни, що їм вдасться. Зараз потужно атакують гравці Сутички. Розіграш Віялом. Крайок намагався так на швидкості пронестися за рахунок фінтів, але однак вдалося його обійти. Ну, як бачите, захист потужно так, зустрічає. Так. Ось не дають просуватися, не дають. Але кияни пішли вперед. Ох, який молодець. Ну і що ми будемо бачити? Крайній тричетвертний киян. Викола. Шемчук вдаром ногою намагався трішки просунутися вперед, але м'яч вийшов за лінію. І буде розіграно. Зараз удар. Подивимось. За новими правилами зараз він відбудеться з лінії воріт. Вийшов за зону мертвого м'яча, за заліковку. І бачимо удар 10-го номера Одеси. До речі, от Микола Шемчук, цей гравець, цього гравця було визнано найкращим у попередньому поєдинку, якраз через свої захисні дії. Так, погоджуюсь, да, всі були в захваті від його захисних дій. Дуже потужно відіграв, молодець. Ну і побажаємо ми сьогодні не випасти з цього п'єдесталу, так? Ну так. І знову у нас боротьба ближче до залікової зони одеситів. Зараз спостерігаємо за розіграшем коридору так званого. Вкидання на другу лінію. Але маємо. Що? Ну, нарешті я вже не хочу вводити в оману наших глядачів, але зараз таки відбувається вже свисток рефері на перерву. Трошки відпочинемо і ми повернемось за 15 хвилин. В дану хвилину хочу лише повідомити про те, що завдяки нашим спонсорам постійним, компанії Top Hidden Energy, компанії Le Fabrique, кафе-п'якарні, також нашим постійним спонсорам медичному центру «Імпульс», за допомогу, за спонсорство, завдяки таким компаніям, завдяки таким спонсорам є можливість проводити матчі на класних стадіонах, при класній атмосфері, ну і провести цю трансляцію також. Дякуємо велике. Будьте з нами. І зустрінемося буквально через 12-15 хвилин.
Ну що ж, шановні глядачі, ми знову повертаємося до матчу чемпіонату України з регбі-15 серед чоловіків. Суперліга, збірна команда Києва та регбійний клуб «Кредо-63 Одеса». Щойно розпочалася друга половина гри. Після першої нічия 7-7. Варто відзначити те, що команди досить таки непогано відіграли перший тайм, було багато боротьби. Був активний напад, активний захист, і ось така гра подобається вболівальникам. І справді, якби ми не жили в військовий час, я впевнений, що дуже-дуже багато вболівальників прийшло б подивитися за цим поєдинком. Важко було віддати перевагу, якщо загально говорити про перший тайм, якійсь одній із команд. На початку дуже потужно виглядав «Кредо-63», і здавалося, коли повели в рахунку 7-0, здавалося, що ось-ось і оборона припуститься киян ще однієї помилки. Ну, але вдалося встояти, і потім вже кияни переламали хід цієї зустрічі, і їм вдалося досить непогано провести ряд атак, ну, і відновити рівновагу. Наприкінці першої половини гри вже кияни володіли ініціативою і мали можливість навіть вийти вперед. Ну і хочу нагадати, що цю гру для вас коментують віце-президент Київської міської федерації регбі Кирило Мазур та коментатор Михайло Герасименко. Ще раз вітаю всіх телеглядачів. Спостерігаємо за цікавим матчем між збірною міста Києва та командою «Кредо-63» з Одеси. Кирило, ну цікаво, які все-таки корективи зараз от можуть внести тренери? Ну, я вам скажу з практики, що по перших хвилинах другого тайму корективи навряд чи вносяться. Ще гравці, так би мовити, з пилу з жару, вони ще емоційно переварюють першу половину. Ми побачимо перші такі суттєві заміни десь хвилині на 50-й, на 60-й. Ну, і зараз у нас сутичка в центрі поля. І ось досить таки енергійно команди розпочали другу половину гри, наче і не було тих 40 з хвостиком хвилин, коли ми з Кирилом навіть встигли зробити невеличку паузу у грі, ну, але потім і ми, і команди повернулися і стали свідками досить такого захоплюючого поєдинку, продовження поєдинку. Так, погоджуюсь з вами, Михайло. Ну, зараз ми бачимо, як Микола Дальгієв тактичним виносом ваут переміщує гру на половину поля, де озаліковує ближче зони команди збірної Києва. Буде мати ще і можливість ввести м'яч з аута. Ну, побачимо, яка зараз буде задумка одеситів. Дуже круто вишукували віло. Це може говорити тільки про те, що буде зараз дуже стрімка і швидка атака. Якщо вони заволодіють м'ячем, так воно і відбувається. Зараз йде потужна молом Одеса. Кияни захищаються відчайдушно. Дивимось, де м'яч. М'яч виведено. Ну і зараз пішла атака. Що тут зараз відбувається? Заволоділи м'ячем. І гра вперед. Кияни захистилися, дякуючи помилці гравця збірної Одеси. Але погодьтесь зі мною, да, яка швидка атака. Я передбачав, що так він станеться. Віяло дуже класно розгорнулося. Ми спостерігали з вами за класною атакою, яка, на жаль, не завершилася взяттям залікової зони, але зараз побачимо, як кияни будуть розпоряджатися. Ну, одесити, мабуть, отримали наганяй від свого головного тренера за останні хвилини першого тайму, і зараз команда вийшла такою мобілізованою на другу половину цієї зустрічі, і ось перша непогана така атака, яка запам'ятається. Ну, а ще по першому тайму відзначив би я
Несененка, який двічі пробував штрафний, і ми от з Кирилом говорили про його влучність у попередній зустрічі, але в той же час поки що йому не вдалося реалізувати жодного із штрафного, але маємо надію, що приціл знову-таки відновиться у цього гравця, і ми побачимо, що він принесе очки для своєї команди. А я зі свого боку хочу вибачитися за помилку у заміні зборної Києва. На полі зараз замість Олександра Мусійця вийшов Нарек Манукян. Ну і ми пам'ятаємо його швидкий прохід, от саме у першому, наприкінці першого тайму. Ну, побачимо, досить освіжив він гру своєї команди. Ну, а зараз з м'ячем футболісти регбісти київської збірної. Не вдалося швидко так перейти на половину поля суперника. Ну, однак з м'ячем залишаються кияни. І зараз вони переміщують м'яч уже на лівий фланг своєї атаки. Там ось в нагоді стане швидкість Крайка, який дотягнув. Це Микола Шемчук, да, ми згадували про нього, так? Так, і зараз от він... Саме його зусиллями команді вдалося перейти на половину поля суперника, що буде далі. Активно захищаються зараз гравці регбійного клубу «Кредо». Ну, однак кияни йдуть вперед. Так, зараз дуже класно і подужно. Ми спостерігаємо вже третю або четверту фазу. Все ж таки намагаються просто пробити наскрізь оборону одеситів. Це їм частково вдається, а над зусиллями це робиться. Бачимо, да, як цікаво. Зараз захищається Одеса, намагається не допустити до своєї 22 метрів зони. Швидкий викид м'яча. І Микола Сівко. Зараз так Віталій Орлов дещо по-баскетбольному передав м'яча, але факт залишається фактом. Є вже перевага, суддя вказує на перевагу для киян. Вони намагаються таки заволодіти м'ячем і все ж таки занести. Ну є! І таки є за нос у залікову зону одеситів. Молодці кияни. Ну просто блискуча зараз була атака, ось віялом пішли вони з лівого флангу на правий. І 5 очок, рахунок стає 12-7 на користь збірної Києва. Досить таки, можливо, несподівано, якщо зважати на те, що у першому таймі, на початку першого тайму ми бачили. Ну а зараз ми вже спостерігаємо за тим, що киянам вдається реалізувати свою перевагу. І до того ж вони ще матимуть можливість збільшити перевагу до 7 очок. Ну так, зараз до м'яча замість Несененка підходить Березанський. Вже він буде намагатися влучити поворотом і реалізувати цю спробу. Ну подивимось, як новий кікер зможе виконати цей удар. Молодці кияни, дуже радий за ту динаміку, да, в цій атаці, яку ви нам продемонстрували. Це було дуже класно, одесити молодці у захисті, але бачимо, що атака все ж таки перевершила захист. Хоча Кириле, будемо відвертими, от кут досить таки гострий, і закрутити туди, звичайно, що можна, але для цього знадобиться все вміння. Ну, майстерності не займати, зараз тільки вдача, спостерігаємо за цією реалізацією. Ну, на жаль, не влучає Березанський. Ну що, нічого страшного, молодці. Матч продовжується. Зараз одесити розіграють з центральної лінії. Будемо далі з вами спостерігати за матчем. Ну, це цікавіше. Саме зараз, можливо, хтось не вважав збірну Києва фаворитом у цьому протистоянні, зважаючи на те, що з кількох клубів зібралися гравці, які представляють столицю України. Ну, але зараз ми бачимо, що кияни демонструють свої найкращі якості. Можливо, інколи й не вистачає зіграності, можливо, якихось інших компонентів, але величезне бажання перемогти, воно сьогодні на боці київської команди.
команди. Ну, однак Одеса з відповіддю не забариться. Звичайно, що зараз м'яч у київських регбістів, які через центр намагаються пробити першу лінію оборони одеситів. Не вдається це зробити, і зараз намагаються вибити, ну, мені здається, що прагнення було вибити в аут, але м'яч в аут не вилетів, і зараз от уже він у київських регбістів. Розпочинають вони свою атаку, ну, там, на швидкості намагаються пройти суперників. Крайок київської команди, з м'ячем кияни залишаються і намагають розвинути цю атаку. М'яч уже ближче до центра поля. Ну і от зараз потрібно, мабуть, швидкість включити. Ну так, бачимо, що просування є, бажання багато. Різноманітними сторонами і лівою, і правою атакують. Намагаються цю шпарину все ж таки знайти. Зараз знову порушення. От бачите, команда, коли постійно атакує, має дуже велику перевагу. Зараз швидкий розіграш. Скрам-хаф збірної. І що? Є заліковка, знову, кияни молодці, заносять цю спробу, маємо, ой-ой-ой-ой, що ми маємо, ні, все гаразд, я так здалося, що вибіг у мертву зону, я вже так, я вже так, да, злякався, і болівальники також, і телеглядачів схвилював. Ну, тут був дійсно момент, і всі подивилися на арбітра, а що ж таке, і арбітр нібито зарахував. Ну, і потім виявилося все нормально, так що рахунок у нас вже стає 17-7, і плюс до того, кияни зараз мають відмінну спробу для того, щоб ще два залікових бали додати. Ну, так, да, як то кажуть, нас у регбістів тут і сліпий повинен забувати. Так воно і сталося. Але я нічого не кажу про нашого гравця, молодець, все класно. Ну що, тільки майстерність. Хочу, да, з вами, Михайло, таке спостерігати, да, яка була стрімка атака, ми бачили від своїх 22 майже на руках, це класика регбі, це краса, це те, що дуже, дуже подобається глядачам, що це не пінання м'яча туди-сюди, і воно таке дуже скучно, а коли це на руках, коли це потужно, коли це є класні комбінації, ну, зараз бачимо, що наш потужний замок, заміна капітана Віталія Орлова оплесками. Через травму, мабуть, щось таке сталося. Ну, подивимося, що там відбувається. Я так розумію, да, відбувається заміна. На жаль, це дуже сумно, бо це дуже потужний гравець. Ну так, шкутильгаючи, він залишає поле, а продовжуючи, от, Кириле, вашу думку, я сказав, що от за такі моменти і люблять регбі. От, оце така класична атака київської збірної, яка призвела до здобуття 7 очок. І тут, повірте, є на що подивитися. Ну а зараз поки що, знову ж таки, одесити не хочуть програвати, як будь-яка команда, яка мріє про чемпіонство, тим паче після відновлення чемпіонату України стати чемпіоном, це почесно. Одесити, звичайно, докладуть максимум зусиль для того, щоб схилити Шальки Терезів на свою користь, але чи вдасться, про це ми довідаємося вже після фінального свистка арбітра. Так, я з вами погоджуюсь. Лише додам від себе, що ми, як Федерація регбі Києва, долучились, маємо деяке долучення до цієї відновлення цього чемпіонату. З нами погодилась Одеська федерація, ми їм дуже вдячні, вони молодці. Всі так скучили за цією грою, за 15-кою. Та й команда Львова зібрала всіх, кого тільки можна, і ми зараз, ну, велика шана, подяка всім за те, що цей чемпіонат все ж таки відбудеться, хоча він відбудеться і в одне коло. Нагадаю про розіграш, мають всі зіграти друг з другом в одне коло, і команди, які займуть перше і друге місця, ще такий мініфінал між собою зіграють, враховуючи, звичайно, їх очну зустріч в першому матчі. Ну, вболіваємо, чим більше матчів, тим більше краще підготовка національної збірної України, яка вже у листопаді буде зіграє свої наступні матчі. На цій грі присутній головний тренер
збірної України Валерій Качанов, спостерігає за кандидатами у збірну. Вважаю, що для нього буде більше інформації стало, додамо йому головною болю. Хлопці готувалися, вони класні, вони готові. Ну і вдачі їм в збірних командах України. Ну і в черговий раз хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість проводити ось такі поєдинки, проводити чемпіонати України. Зараз пошкодження зазнав гравець одеської команди «Кредо-63», але мені здається, що все нормально, вже лікарі залишають межі поля. Ну і гру буде продовжено. Зараз сутичка у нас ближче до центральної лінії. Ну і зараз така, от Кириле, мені здається, що зараз таке затишшя перед бурею. Ну так, погоджуюсь. Команди дещо виснажились, але зараз я так розумію, що є якісь задуми. Готується атакувальне віяло «Океан». Подивимось, яку виберуть вони тактику зараз у цьому розіграші. Бачу, що є. Відірвається восьмий номер. Дуже потужна. Молодець, крайній гравець Нарик Манукян зараз заволодів м'ячем. Емоції, бачимо емоції. Це не перевершено. Ну що ж, є просування «Киян» дещо до заліковки. Все намагається зав'язати гравців Одеси, щоб отримати перевагу десь на краю. Так, просуваються кияни, атакуючи постійно, постійно, потужно. Ну що, є занос знову. Вітаємо киян, молодці. Ще 5 очок вони здобувають, ну і плюс ще можливість ще заробити 2 очки. Ну от зараз протисли вони суперника, от продавили. Потужна була атака. Ну, а в нас все-таки сьомий номер одеської команди зазнав травми і зараз залишає межі поля. Так, завжди під аплодисменти, дуже поважають регбістів. Якщо вони вже залишають поле, то це вже точно якась важка травма, щось таке, що не дає можливості їм продовжувати гру. Молодці. Побажаємо їм, да, скоріше повернутися на поле, відновитися і продовжити виступи. Ну, а на полі у нас зараз невеличка пауза. Дещо невеличке пошкодження отримали і інші гравці. Зараз їм надається медична допомога. Ну і чекаємо на удар реалізації киян. Якраз сонце світить у вічі. Так. Гравцю, який має пробивати, через те от у нас і виникла така ще пауза, додаткова пауза. Ну, зараз придивляється він, знаходить ворота, пробиває. І, Кириле, що скажете? Ну, я не можу нічого не казати, я завжди дивлюсь на арбітрів, які, якщо руку не підіймають з флагом, значить м'яч не влучив у ствір воріт, це дуже просто. Ну, така була не дуже зручна, да, у нього позиція, у б'ючого. Там дуже складно влучити, тим паче. Хотів би відмітити, да, от зараз ми спостерігаємо на таку агресивну гру в атаці. Дуже мені подобається скрамхав дев'ятка збірної Києва Андрій Білусов. Такий дуже швидкий, постійно бере гру на себе, дуже додав. Я не знаю, що там казав їм тренер в перерві, але цікаво буде дізнатися, бо гра дуже змінилася, так? Якось подумалося, що після перерви одесити якраз мають більше тиснути суперника, але кияни всупереч прогнозам дійсно розігралися і провели ряд цікавих атак, які можна спостерігати, отак перемотувати і дивитися не один раз. Зараз боротьба у нас в центрі поля, одесити намагаються атакувати, ну і зараз вдається їм протиснути м'яч, і вже зміна акценту через фланг. Зараз атакують регбісти з Одеси. Ну, швидкість увімкнули і намагаються докотитися до залікової зони киян.
Знову в центр віддано м'яч, і ось через центр не вдається пройти, кияни борються активно. Активний такий спротив, активний захист. І знову з м'ячем, одеські регбісти. І що, що там арбітр показує? Ну, зараз він... Ще й жовту карту. Так, так, за порушення, повторне порушення, так розумію, що буде вилучений з поля. Зараз подивимося, хто це був. Я чітко бачив просто картку жовту. Так, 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 так. Ага. Судячи з усього. Так, це Олексій Кірпач, крильовий збірної Києва. На жаль, буде вилучений на 10 хвилин. Трішки відпочине від емоцій. Ну, так я. Але от йому, його партнерам якраз доведеться попрацювати за себе і за того хлопця. Ну, таке буває. Головне, головне продовжувати грати от саме в свою гру і продовжувати активно саме грати в нападі, захищатися. Ну, і тоді результат обов'язково буде. Зараз знову та у нас така невеличка пауза у грі. Арбітр там робить для себе записи, кого вилучено, на якій хвилині і тому подібне. Ну, але зараз гра буде відновлюватися, і ось саме в сутичці одеські регбісти володітимуть м'ячем. Ну, да, втрата – це важлива для киян, бо крильовий має класний... Ага, і ось знову активність. Активність 9-го номера. Киян принесла м'яч. І до їх володіння зараз. Що зараз відбудеться? Ага, ось от дивіться, да? Яка активність Білоусова одразу принесла дивіденди. Трішки активніше зіграв 9-й номер киян. І забравши цей м'яч, виніс ще й порушення правил з боку одеситів. Ось вам і відіграна територія. Так, зараз м'ячем володітимуть регбісти збірної Києва. Ну, у нас такі... Склюють, да, скотчем склюють. Регбіста. Самого найактивнішого гравця склюють. Ну, це так, ми жартуємо, звичайно. Ну, але якісь пошкодження було, віддай, щось вже в попередніх матчах. І цікаво, цікаво він саме показував арбітру, мовляв, я знімаю футболку, ну а потім уже зараз кияни вибивають м'яч в аут на половину поля суперника. Що там у нас, заміна відбувається? Зараз, да, арбітр вказує на заміну, зараз подивимось. Заміна, я так розумію, в складі одеської команди, не дуже отсюда... Можна роздивитися, хто саме, ну, протягом матчу будемо вже дивитися, хто це вийшов. Так, накал великий, темп великий, хлопці виснажуються дуже швидко. Знову порушення правил під час руху коридору. Що ми маємо? Рефері дещо ще не поставив руку в сторону команди, якій він дає перевагу, тому ми, ну, я так розумію, кияни не буду володіти м'ячем, тому що одеси там зараз пояснює капітану команди Одеси, за яке саме порушення, щоб він поспілкувався з командою і припинив порушати правила, щоб команда припинила порушати правила саме під час цих статичних розіграшів. Ну і хочу нагадати нашим телеглядачам, що в поєдинку між збірною Києва та регбійним клубом «Кредо-63» з Одеси рахунок 24-7 на користь київської команди. І досить потужно, досить впевнено проводить другий тайм якраз збірна Києва. Можливо, ось такий темп став несподіваним для гравців з Одеси. Ну і зараз штрафний готується пробити якраз регбіст збірної Києва. Вся увага на нього. Удар.
на жаль, проходить м'яч повз ворота. Ну, зараз я вам так скажу, дуже грамотно вибрали цей удар, дали відпочити трішки сутичці, яка набігалася, трішки відновили сили, бо зараз, нагадаю, кияни в меншості, і тому їм дуже важко грати на рівних. От зараз, бачимо, одесити трішки помиляються, і розіграш буде киян. Сутичка киян. Ну що, цікавий матч, так? Так, безперечно, цікавий. Кирило, я хочу сказати, що ось досить таки часто команди демонструють, ну, небачену і швидкість, і якість, що найголовніше, і проводять ті ж комбінації. От ми відзначали, комбінація, яка призвела до того, що кияни повели в рахунку, вона просто була класичною, її можна передивлятися не один раз. Ну і зараз у нас сутичка на половині поля одеської команди. Чим вона закінчиться? Кияни з м'ячем на лівому фланзі намагаються саме на швидкості продертися до залікової зони, з м'ячем залишаються. Ну що далі? Далі зміщення в центр. І от зараз акцент саме на такий силовий був варіант вирішення цієї проблеми, щоб дійти. Знову 5 очок приносять. Класна комбінація, так, бачили? Дуже потужна, ну дуже. І ви чуєте оплески тих глядачів, які зібралися сьогодні на трибунах. Вони підтримують київську збірну. Емоції, це клас. І рахунок уже стає 29-7. Поки є пауза, я від себе хочу сказати, що дякуємо нашим Збройним силам, дякую всім силам оборони, всім, хто долучений до захисту нашої держави, за те, що вони дарують нам цей час, дарують нам можливість, да, спостерігати за цим матчем. Дехто з наших побратимів, грехбістів, зараз на трибунах, вони зараз перебувають на ротації, залюбки завітали до стадіону, переживають. Тому ця трансляція дуже важлива і для тих хлопців, хто може спостерігати десь на зоні бойових дій. Багато і таких у нас хлопців. Дай Боже їм здоров'я, хай вони всі будуть живі, неушкоджені і повертаються до нас з перемогою. Ну, а їм хоча б декілька десятків хвилин, але приємного перегляду регбі. І можливість відпочити. Ну, я хочу сказати, що зараз ми виходимо на Ютубі, але вірю в кращі часи, вірю в те, що регбі повернеться ще й на українське телебачення. І шанувальники цього цікавого видовищного виду спорту матимуть можливість спостерігати от саме і жити цим видом спорту. Так, погоджуюсь. Зараз ми спостерігаємо заміну у сутичці першої ланки киян. Це нормальна практика, як я і казав, да, там 60-та яка зараз хвилина, я так розумію, що десь ми підбираємося до 67-ма, о, да, якраз це сили вже виснажені, це нормальна практика. І також був замінений флейхав. І от зараз спостерігаємо, знову кияни заволоділи м'ячем, йдуть вперед. Відчули, да, якось смак крові, відчули це, я так би мовити, я все, звичайно ж, я глузую, але, скажімо так, ось воно, віяло, класно розгортається київське віяло, дивиться, ах ти! Промазав по м'ячу. А яка була чудова нагода для того, щоб ще б збільшити перевагу, ну принаймні наблизитися до залікової зони. Ну а зараз контратака одеської команди. Ну, щоправда, вдалося. Оце швидкість у цього регбіста. Кириле, йому можна і 100-метрівку бігати. Ну, це Вадим Сівак, це збірник України з регбі-7. Йому сам Бог, як кажуть, допомагає. Да. А ось гравець з київської команди Нарек Манукян, не менш спритний. Знову порушення правил з боку одеситів. Бачите, от зараз, бачите, два суперники друг друга вітають, нормальна практика, ніхто ні на кого не кидається. Обидва штовхнулись друг друга, впали, але поплескали по плечу, піднялися, і всі друзі.
Недаремно кажуть, що регбійна сім'я. І от зараз от дійсно це як приклад такого поваги одного регбіста до іншого з різних команд. Ну і зараз у нас в атаці продовжують м'ячем володіти регбісти збірної Києва. От відчувається, в них уже пішов кураж. Ось така впевненість у собі. Але сказати про те, що якась команда дограє, наприклад, одесити, абсолютно не можна. У них також намагання є скоротити розрив у рахунку, виправити ситуацію, незважаючи на те, що вже у нас скоро підуть заключні хвилини, незважаючи на рахунок. А нагадаю, що зараз рахунок 29-7 на користь збірної Києва. Ну і зараз кияни з м'ячем. Кияни наближаються до залікової зони. Ну, щоправда, одесити не дають активно це зробити. І переміщення уже на лівий фланг атаки. Ну, ось там на швидкість сподівання, але невдала, по-моєму, була передача. Ну, зараз намагався так трішки ногою перебити захист одеситів. Одесити заволоділи м'ячем. Ну, трошки просунулись, тим паче атака вдала, можна так сказати. Ну, і зараз у одеситів є шанс трішки цю ситуацію виправити, вийти з зони. Кирило, це зараз... порушення правил було? От зараз було порушення, якщо б гравець команди... Ну і що? Є залік. Нарик Манукян заносить цю спробу, доводячи рахунок, ну, практично до розгромного. Так. Кириле, от хто б міг передбачити в перші 5-10 хвилин цього матчу, що ми станемо свідками розгрому? Да ніхто, я вам скажу. На перших хвилинах дуже потужно виглядала Одеса. І заволоділа і рахунком, так, і грою, і було дуже цікаво. Але кияни зібралися. Молодці. Ну і перерва робить свої чудеса. Мені цікаво, що сказав у перерві головний тренер київської збірної. І про це, до речі, ви, шановні телеглядачі, зможете довідатися, побачити. Адже по завершенні от саме поєдинку відбудеться ще флеш-інтерв'ю по гарячих слідах, де вже і тренери, і я сподіваюся, що капітани обох команд дадуть розповідь про те, що ж відбувалося на полі, що відбувалося за його лаштунками. Я гадаю, що це буде цікаво. Так, обов'язково. І Дмитрій Басілає, і Дмитро Федішин як тренери нададуть свої пояснення, нададуть інформацію для вас, це буде цікаво, і капітани команд дадуть вам флеш-інтерв'ю. Тому не залишайте нас, ми обов'язково ще будемо виходити в ефір саме з цими коментарями. А зараз матч продовжується. Так, матч продовжується, ну і я сказав би, що зараз уже одесити вводять його в гру з центра поля, ну і побачимо, що придумають цього разу одеські регбісти. Ну, я скажу так, що зараз м'ячем заволоділи київська команда, заволоділа і намагається швидко перенести його на половину поля суперника. Не вдається, одесити захищаються, ну, але кияни змінюють акцент атаки і знову-таки захист одеської команди діє досить таки надійно. Атака розвивається уже лівим флангом. Ну, що там вдасться? Чи вдасться продертися далі? Швидкості зросли, незважаючи на те, що матч наближається до завершення. Ну, і зараз Одеса проявляє свої найкращі якості, намагається проявити у захисті, але це поки що не вдається зробити. М'ячем продовжують володіти регбісти збірної Києва. Ну так, да, ми бачимо, зараз є перевага киян, вона беззаперечна. Да, чуємо тут в коментарях, читаємо, що десь заангажовано. Я вибачаю ще раз перед усіми вболівальниками. Ну, повинен бути нейтральним, да, але емоції, це друга лише гра п'ятнашки за 3 роки. Дуже ми цього чекали. Будемо виправлятися, да, будемо якось вдосконалювати свої здібності, вибачаюсь, да, вперше коментую цей матч. Але бачимо цю картинку, ми сподіваємося, вам подобається те, що ви бачите. Погода чудова,
регбісти класні всі. Матч безкомпромісний, боротьба триває на кожному клаптику. Кириле, ну я частково, можливо, погоджуюся з тими коментарями, з одним із коментарів. Ну, сьогодні просто Київ грає краще. От, коли на перших хвилинах тисла Одеса, ми підтримували одеситів, ми казали, що вони дійсно команда, яка грає в класний регбі. Це було десь перша половина першого тайму, потім кияни перехопили ініціативу, і через те це захоплення я можу пояснити лише результатом на табло. Якщо подивитися, а в нас на табло 34-7 на користь київської збірної, і залишається зіграти трошки більше 5 хвилин. Так що в цьому плані, ну, з чимось погоджуємося, з чимось ні, вибачайте. Ну, але найголовніше те, що ми спостерігаємо регбі, цю цікаву гру з її емоціями. І вболівальникам ми також зичимо, щоб вони дійсно реагували на те, що відбувається. Це дасть і можливість і нам, коментаторам, не сидіти ось так спокійно, а реагувати. Ну, і розповідати вам, що відбувається на регбійному полі. Так, Михайле, спостерігаємо далі матч. Постійно. Ох, класна комбінація одеситів зараз. Дивіться, як відіграв. І ось вам спроба Одеси. Молодці, клас, да? Ну от клас, ну просто клас. Класична контратака, просто фантастично зараз. Швидкість, головне, ввімкнули швидкість. Але що показує арбітр? Зараз подивимося, що там відбулося. Я вже вважав, що м'яч в Заліковці, і там є. Зараз подивимося. Ага. Вказує все ж таки на... Не вже була гра вперед? Ні. Не схоже на те. Зараз дивимось. Батарейка? Так, відбулося порушення правил, і зараз арбітр показує на удар... Від воріт, так би мовити. Я так розумію, що десь, може, гравець одеського Кредо перетнув лінію мертвого м'яча, тому зараз це призвело до того, що кияни зволодіють м'ячем і нема спроби одеситів. Хоча комбінація ну просто шикарна. О, тут дійсно важко не погодитися. Зараз одесити пішли вперед великими силами, намагаються через центр пробитися до залікової зони. Ну і так потужно атакують, але й кияни захищаються дуже і дуже непогано, я сказав би так. Ну, ось зараз порушення з боку киян. Це саме через ті дії, які атакувальні, які зараз показує Одеса. Давай. Але перехоплення м'яча. Заволоділи кияни. Намагаються схваткою пройти декілька метрів. Ну. Вбігай, ножечка сіде, ножка. Нарек Манукян зберігає м'яч для киян. Так. Цікава боротьба, да, Михайло? Так, зараз не можна навіть сказати, от те, про що я говорив, що команди дограють цей матч. З першої до останньої хвилини ось така чоловіча боротьба, яка привертає увагу. І я гадаю, ви чуєте, як вболівальники реагують на те, що відбувається на регбійному полі. Одесити атакують і мають можливість скоротити розрив у рахунку. Кияни захищаються. Ось, можливо... І заробляють штрафний удар за порушення гри в раку лежачи. Тим самим дещо спасають ситуацію. Ну дуже додали зараз одесити оцю п'ятихвилинку, да, видали ну, дуже яскраво, класно. А ось ця комбінація, ну просто насолода. Коли гравці сутички Одеси... Відірвавшись від сутички, віддали пас в один дотик. Іскрамхав одеситів практично залишив в дурнях всю команду. Ну, єдине, що не вистачило от саме результативного завершення.
Ще у нас заміни відбуваються. Зараз Одеса підсилюється, намагається в ці заключні хвилини зіграти, от саме для того, щоб виправити ситуацію. Ну, не скажу про те, що мріють про те, щоб виграти, але мріють про те, щоб скоротити розрив у рахунку. Ну, це важливо, адже заключний матч, який зіграють одесити, якраз проти львівського Сокола. Ну і бачимо вилучення найактивнішого гравця Одеси, 8-го номера, за порушення у розріші коридору. Але це емоції, це бажання перемогти. Порушення не за того, що це грубість, це намагання. І зараз чітким ударом кияни переводять дещо ближче до залікової зони суперника м'яч. Ну, подивимось зараз, чи скористається своєю перевагою. Цікаво буде. Ну, біля кутового прапорця, от там якраз і відбуватиметься вкидання. Зараз є ще шанси у київської команди для того, щоб збільшити свою перевагу. Зараз ви чуєте, які підказки. Ні, м'ячем заволоділи одеські регбісти, але відразу пресингують, не дають розвинутися цій атаці кияни. І вдається, ні, не вдалося перехопити м'яч, але боротьба йде на кожному клаптику поля. Ось це справді такий чоловічий контактний вид спорту, регбі. Ну і що там, Кириле, це порушення правил? Так, порушення правил. Гравець, який зробив захват, не відкотився, тим самим він заважав швидкому виведенню м'яча, за що отримав карний удар. На жаль, якісь є проблеми у одеського гравця після цього. Ну, будемо сподіватися, що все буде гаразд. Поки є хвилинка, також хотілося б надати такий коментар. Дуже важливо є стадіон, якому ми зараз проводимо цей матч. Дякуємо керівництву Київського національного економічного університету за таку можливість. Гарний стадіон, гарний газон. Сподіваємося, що регбі тут надовго, що ми будемо спостерігати тут цікавіші матчі. А зараз атака киян. Так, зараз кияни атакують, зважаючи на те, що от уже основний час у нас минув. Ну, скільки там арбітр, за арбітром останнє слово, але допомога, потрібна медична допомога гравцеві одеської команди. І через те у нас знову-таки невеличка пауза у цій грі. Так, дійсно, регбісти просто так не лежать на газоні. Боляче видно, що якраз цьому спортсменові. Ну і арбітр там поряд також дивиться, скільки, що ось виникла ця пауза, на який час потрібно буде додати до основного. Ну, однак, хочу нагадати нашим глядачам, що в матчі чемпіонату України з регбі 15 серед чоловічих команд у Суперлізі у другому турі збірна команда Києва перемагає регбійний клуб «Кредо 63» з Одеси з рахунком 34-7. І у нас останні заключні хвилини цього протистояння. Ну, але вже зараз ми констатуємо той факт, що кияни вже точно будуть грати у фіналі. У фіналі за золоті нагороди національної першості. І ось як Кирило говорив про те, що регбі нарешті після довготривалого терміну повертається до Києва, повертається до України. Ну і ви чуєте, якими оплесками проводжають гравці і вболівальники регбіста команди з Одеси, який отримав травму і зараз знаходиться за межами поля. Так, дивимося за розіграшем сутички. Дуже потужне віяло.
розігрують, намагаються все ж таки продертися до заліковки. Ну, подивимося, чи вдасться. Взагалі чудово. Чудова, класна гра, дуже динамічна, дуже цікава, зі своїми яскравими моментами. Все те, за що ми любимо дуже цю класику. Ай-гей. Так. Ну що, фініш. Наше вітання збірні Києва, наше вітання з команді «Кредо» за те, що вони вийшли на цей матч, за те, що дали потужний бій, класна гра. Вибачте за емоції, ну, вони вирують, бо, звичайно, дуже ми скучили за класичним регбі, за цими класними командами. Будемо. Ну що, ми вас усіх вітаємо і дуже вас просимо підтримати команди «Кредо 63» та «Сокіл», які зіграють найближчими днями, а саме 7 жовтня у місті Одесі. Побажаємо гарної гри та перемоги сильнішому клубу. Ну, а я лише нагадаю підсумковий результат в матчі чемпіонату України з регбі-15. Збірна команда Києва перемогла регбійний клуб «Кредо 63» з Одеси з рахунком 34-7. Ну і зараз залишайтеся знову-таки з нами. На вас очікують флеш-інтерв'ю з капітанами та тренерами команд.
Ансбурна і Києва. Павло, Віталій. Ні, стоп. Уже відстроїлись. Все, можеш підключатися. Я ж так довго тримати не зможу. Тих. Поясний план, все нормально. Льончик, готов? Да. Працюємо. Я в розгоні. Панове. Камеру. Ну, як ми обіцяли, ми зараз запитаємо у капітана збірної Києва Віталія Орлова про його враження від цієї гри. Ну і, власне, як так вийшло, що ви почали з купи порушень, ви пропустили, а потім просто взяли і переломили так кардинально цю гру. Тяжко сказати, я не знаю, так психологічно тяжкувато було спочатку. По-перше, у нас усі тренування проходять на синтетиці. І коли ми виходимо на нормальне поле, ноги просто перші 15 хвилин не бігають. А коли ти не можеш бігати, воно ж там в голові все відкладається. Ну, і я враховую, якось витримали цю гру і переломили, ну і почали грати. Ну добре, а цініть суперника. Вони насправді дуже сильна команда, але і розрив в рахунку був дуже потужний. 34-7. Ну слухайте, регбі – це досить психологічна гра. Просто в якийсь момент десь мораль більш прийшла на нашу сторону і просто отак от рахунок пішов. Ну це регбі, там тут так буває. Добре, дякую. Вже почти можеш? Да, я все зараз ми, як і обіцяли, пишемо тренера збірної Києва Дмитрія Басилая. І, власне, от дізнаємося про його враження від цієї гри. І, в принципі, ну що можна сказати, що гра була дійсно потужна з боку саме збірної Києва. Початок був якийсь сумнівний, але далі щось відбулося. Ну і от ви як тренер, як професіонал, що ви такого сказали своїм гравцям, що вони так кардинально змінили хід гри? Поздравляю сьогодні київлян за перемогу. Сьогодні була дуже важка гра, тому що клуб Одеси з ними завжди трудно грати, тому що багато опитних гравців, вони в першу чергу дуже хороший клуб. За першим таймом, що було завдання гравців, ну, плохо исполнялись, но потом мы сумели перегруппироваться и сделали то, что вот эти месяцы мы наигрывали и тренировали. Но все равно немножко недоволен, потому что хотели еще большего показать, более красивую игру показать, более интересную, но главное выиграли. Сейчас у нас будет третья игра, финал, это или с Одессой, или со Львовом, но третья игра будет решающая, будет намного сложнее. И вот что могу сказать, это первая игра за два года, вот это очень это сложно физически, и морально, и психологически, но ребята сумели. В кое-какой степени сделать ту задачу, которая им была рассказана, будем готовиться к третьей решающей игре. Ну и еще такое запитание. Одеса, певною мірою, переважала в том, что это один клуб. А у вас була збірна, тобто треба було зіграти гравців, які грали кожен за свій клуб. І це, мабуть, все-таки було не дуже просто. Вот я как тренер, наверное, больше всего и нервничал об этом, что вот эти две команды, Львов и Одесса, они уже много лет друг с другом играют, и в регби это когда игроки сыграны, это очень многого значит, а у меня всего лишь 2,5 месяца было, чтобы ребята сыгрались. Вот, первая игра была трудна, но по второму более-менее позитивные моменты увидел, чем на первой игре, но все равно недоволен, да, но надеюсь на третьей игре, вот, как вы и сказали, была эта проблема
со сыгранности, потому что это команде минимум полгода надо, чтобы узнать друг друга и почувствовать друг друга, потому что это командный спорт. Вот, и в регби это очень обязательно один из первых аспектов, что надо соблюдать. Дмитрий, ну дякую вам за інтерв'ю і ще раз вітаю вас з перемогою. І що можна сказати, що гра була дійсно дуже ефектна і дуже видовищна. Дякую. Спасибо огромное. Играем в регби. Все. Пока. Сейчас он Кирилл веде. Ну, а зараз до нас підійшов капітан збірної «Креда-63» Микола Дерлігів. Ну, от, Микола, скажіть, ви так яскраво розпочали, примусили навіть киян помилятися, порушень багато було, а потім якимось чином хід гри такий якось переламався, хоча видно було, що ви намагалися як могли, але щось пішло не так. От що, ну, в чому проблема? Дякую за запитання. Можливо, я буду російською розмовляти, бо спасибо. Смотрите, вопрос був в тому, що ми, у нас і була, в принципі, установка начала матча домінувати, володіти м'ячом і як можна швидше і якісніше завершати наші атаки. А, к сожалению, ми положили таку одну попытку, забили реалізацію і далі вже очень отдать должное команде сборной Киева. Они очень хорошо функционально готовы. Они этот натиск выдержали. Ну и потом уже в свободной игре мы, не реализуя во втором тайме в начале все свои возможности добыть очки, уже была более открытая игра. И сборная Киева действительно нас переиграла в свободной быстрой игре. Нам было очень сложно защищаться. И мы получили две быстрых контратаки, два заноса от сборной Киева. И нам очень тяжело было собраться. Это мы давно не играли в регби 15. Ми просто готувалися, і такий для нас це дуже такий глибокий шок. Ну, а загалом, як ви розцінюєте от ці, ну, цю дуже яскраву видовищну гру? Ви праві, дуже цікаво, особливо сьогоднішній матч. Ну, ще чемпіонат продовжується, у кожного є ще якісь шанси, і в подальшому ми вже будемо справляти свої ошибки, робити роботу над ошибками. У нас наступний матч з Львовом, Соколом. Ну, в общем, є ще у нас якісь призрачні шанси, ми будемо використовуватися. Дякую. Дякую, Дмитре. Дякую. Ми трохи тішимо, головний тренер Креда 63. Я їм даю 1000 в місті грі. Тихо! Віталік,
Когда запускать будешь? Уже все. Все? Пишем. Ну і зараз ми спілкуємося з тренером Кредо 63 одеської команди Дмитро Федишиним. Пане Дмитре, ну на жаль, чи ну для вас на жаль, для киян на радість, ви не змогли перемогти. Ну от просто тоді оцініть загалом гру і гру своєї команди, і гру суперника. По-перше, вітаю киян з перемогою. Дуже потужний матч провели. Що можу сказати про гру? Що треба нам дуже много відпрацьовувати, щоб такий самий був рахунок на нашу пользу. Є над чим працювати, будемо закладати всі усилля. Киян, вітаю. А що пішло не так? От ви ж почули дуже потужно. Потужно почули, перший тайм був за нами. В другій половині першого тайму трохи підсіли, ну а потім кияни зловили, як то кажете, кураж. А може є якась присутність свого поля у киян? Ні. Дуже досвідчені гравці грали в Києві. Вони знають, як грати, як побіждати. Дуже гарний склад. Зрозуміло, дякую вам. Ну і зараз ми спілкуємося з віце-президентом Асоціації регбі Києва Кирилом, який, власне, і підіб'є підсумки от такого видовищного, дійсно видовищного матчу. Він же його, власне, і коментував разом з Михайлом Герасименком. Коментував як експерт, Михайло Герасименко як професіонал, як коментатор. Ну і от тепер, уже зараз, Кирил нам розкаже, от уже коли все закінчилося, остаточно, що ж він думає про таку гру? Ну, сама гра, до речі, виявилась дуже безкомпромісною, дуже бойовою. Перші хвилини взагалі не зрозуміло було,
чия візьме. Дуже радий за збірну Києва, за ту команду, яка сформувалася. Три наших видатних регбійних клуби київських – «Антарес», «Ребелс» і «Політехнік» – нарешті об'єдналися. Найкращі гравці увійшли до збірної. Дякуємо головному тренеру Дмитрію Басилаю, який зміцнив цю команду, який об'єднав, який дав нам поштовх, імпульс такий гарний. Ну і результат ви бачили на полі, да? Дещо, може, перша гра була змазаною, трішки, може, десь хлопці один до одного десь притиралися, але в другій, ну, просто практично бездоганно. Ну, от скажи, будемо відвертими, коли почався матч, перший тайм, все-таки ми якось дещо скептично шанси розцінювали збірної киян. А їм якось так от взяло і вдалося переломити цей матч. От, ну, ти теж як регбіст, ну, колишній регбіст, ну, вже з позиції, так би мовити, людина, яка знає поле, грала на полі. От що могло таке відбутися, що вони отак от зібралися і такий рахунок вийшов 34-7? Ну, ніяких чудес тут немає. Насамперед, це в цьому основна причина в тому, що ми тренуємося на штучному покритті, на синтетичному, бо немає світла, зараз дуже рано темніє, хлопці всі працюють. І виходячи вже на натуральний газон, досить важкувато в перші хвилини включатися наповну. Десь ножки трішки ходять ходуном, але потім вкатуєшся в гру, десь пішла нагрузка і все гаразд. І хлопці згадали все, що вони вміють, що вони знають. Ну і бачили темп гри, і сама картинка гри досить змінилася на протилежну. Все, Кирило, дякую. Ну і ще раз вітаємо тоді наших земляків киян з перемогою. Ну а десь там що можемо побажати? Щоб вони удосконалювалися. Ну, побажати їм, по-перше, відновитися якнайскоріше. У них дуже важливий матч. Вже наступної суботи, 7 жовтня, буде трансляція. Дивіться, будь ласка, всі українці. Спостерігайте, буде матч між «Кредо 63» і «Соколом» львовським. Буде беззаперечно, буде цікава гра. Бажаємо перемоги найкращому, так? І будемо вірити в те, що ми зустрінемося вже з кращою командою в фіналі. Всім дякую.